26 людей загинуло, із них 10 міліціонери, близько 8 сотень поранених. Це офіційна статистика протистояння в центрі столиці. За неофіційними даними, рахунок лише постраждалих вже йде на тисячі. Загиблих від вогнепальних поранень – 6 бійців МВС і 13 мітингувальників Майдану. Світлана Березівська відвідала лікарні. Такої кількості важко травмованих столичні лікарні ще не бачили. Людей не вміщають навіть лікарняні коридори. Переповнені реанімації. Усіх, кого можна лікувати амбулаторно, медики сьогодні намагаються виписувати. Олексій Викуля прийшла на виліт через легені, якраз коли БТРи почали штурмувати Майдан. Я навіть коли його отримав, не думав, що то вогнепальне, думав, гумово. 17-та київська лікарня першою почала приймати постраждалих. Уже вночі тут не вистачало місця, препаратів. Всього у цю лікарню доправили 120 травмованих. 53 з них шпиталізували. 3 привезених сюди поранених з Майдану медикам врятувати не вдалося. Погибли 4 чоловіка. Один больной погиб від огнестрільного ранення в голову. Пуля пройшла через глаз і розрушила головний мозок. Один погиб. Пуля попала через грудную клетку, пробила легкую печень. Тіла загиблих оглядають криміналісти. Встановлене прізвище наймолодшого убитого. ТСН учора знімала, як його ще живого доправляли в лікарню. Врятувати не змогли. Йому було 23 роки. Встановлена тільки одна особа. Це є Плеханов Олександр Вікторович, 91-го року народження. Загалом за минулу добу в Україні від протистоянь загинуло 26 людей. Досі у лікарнях десятки людей на межі життя і смерті. Шпиталізовані 6 журналістів і 3, яким ще не виповнилось 18. Госпіталізовано 263 учасники масових заходів. З цієї категорії хворих біля 160 хворих, які знаходяться у важкому стані. Загинуло 10 силовиків, з них 3 – це призовники строкової служби, ще 2 – спецпризначенці «Тигра» та міліціянти. До лікарні доправлено 342 бійці МВС. Закривався, наскільки міг, щитом. Ну, щита виривали, і це время вдарили, по нозі вдарили. Серед поранених іноземці, попри те, що Державний департамент США закликав своїх громадян триматись подалі від центру Києва, один із американців у самому епіцентрі подій. Зі зламаною рукою нині у лікарні. Я зламав руку в 2 місцях, упав на землю. Є ж правило, що не можна бити того, хто впав. Це ж на рівні Організації Об'єднаних Націй. А мене били і били. Побиті і травмовані не можуть згадати, чим їх били. Проте чоловіки плачуть, згадуючи, як на їхніх очах бійці калічили жінок. І вони так з ними поводилися. Чоловік з чоловіком може там поцапатися. Ну, коли воїна піднімається рука на жінку. На лікарняному ліжку Олексій, якому медики врятували життя в операційній, дякує і читає власного вірша. Весь світ вже знає про Майдан. То в словнику новітньої України вже не просто площа. Майбутнє, воля, віра. Світлана Березівська, Костянтин Коробов, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.